Активна молодь – запорука майбутнього країни. Софія Біла – танцівниця, бальними танцями займається вже 16 років. І неодноразово представляла Україну на фестивалях і конкурсах світового рівня. Займала призові місця в Європі та Америці. Для неї дуже важливо та відповідально представляти Україну світу. Ми їздимо каждые где-то 2-3 месяца на соревнования международного уровня за границу. В основном это Англия, Голландия, Франция. Один раз была на соревнованиях в США, в Нью-Йорке. Ну, также по Европе и много соревнований по Украине. Зараз Софія почала займатися благодійністю, долучила до цього і своїх друзів. Разом вони зібрали речі, іграшки, придбали необхідні концтовари та відвезли до дитячого будинку. До цієї ініціативи також приєднались і підписники ідейної молоді в соцмережах. Вони зауважують, допомагати не складно. Не обов'язково привозити допомогу вантажівками. Можна просто зібрати декілька речей, зателефонувати у дитячий будинок та привезти зібране. Софія та її друзі зауважують, молодь має підтримувати свою країну та всіляко сприяти її розвитку. Но ми плануємо також где-то через 3 тижні зібрати ще ігрушки, можливо, здати їх в дом малютки, а не в дитячий дом, тому що є багато ігрушок для дітей до 3 років. Всі, я вважаю, повинні підтримувати цих діток, допомагати, хто чим може. Ми з подругою вирішили, що у нас багато є ігрушок і речей, які нам уже не нужны, а детям они будут нужнее, они в хорошем качестве, просто кто-то нуждается в них больше, чем мы. Дівчина багато відпочивала за кордоном і щойно повернула зі Сполучених Штатів. Каже, країни вражають своєю різноманітністю та несхожістю одна на одну. І їй подобається подорожувати, але вона в жодному разі не залишилась би жити за кордоном. Бо знає, що Україна може досягти і більших успіхів, ніж провідні країни сучасного світу. І молодь може цьому посприяти. По-перше, потрібно допомагати, звісно ж, таким брошеним діткам. Нужно помогать сейчас воинам АТО, нужно помогать бездомным, животным, чтобы уровень жизни наших людей был примерно на одном уровне, потому что очень много слоев населения, которые отличаются сильно. Например, в Америке такого нет. Там примерно у всех одинаковая заработная плата, одинаковые возможности. Там человек, у которого свой бизнес, и человек обычный, который работает в кофейне, может себе позволить одинаковые машины покупать, одинаковую одежду. Но у нас это пока только мечты. Софія любить свою батьківщину та має чітку громадянську позицію. Вона вірить, що наша країна зможе досягти миру, економічного, соціального та політичного розвитку. Хочу ще пожелати, щоб Україна виходила на міжнародну арену і в ближайшому будущем вже виходила в топ стран всього міра. Марко Ручка, Ярослав Засоба, спецпроект відкритого, обличчя незалежності.